Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Спортпідсумок». Про деякі з останніх спортивних подій. У Хмельницькому розіграли Кубок Поділля. Зазвичай до участі в традиційному відкритому турнірі з міні-футболу залучають не лише команди з нашої області. Цей рік не став винятком. Разом з подолянами на майданчику зустрілися футболісти з Вінницької та Сумської областей. На першому дні змагань побувала і наша знімальна група. Турнір започаткував спортивно-оздоровчий клуб «Новатор» 5 років тому. Головна мета – це оздоровлення, по-перше, дітей. По-друге, це заохочення дітей до спорту. Ми бачимо, як приходять батьки з нашого міста з дітьми, як діти дивляться, як вболівають за наші команди. Зазвичай призовий кубок завжди брали господарі змагань. Сьогодні хмельничани також розпочали з перемог. Зустріч місцевого «Новатора» та команди з Вінківців закінчилася з рахунком 9-0. Перший тайм ми грали нормально, а другий тайм почали грати в розпасовку, в пас, вперед, ну і все. Переможці кажуть, могло бути ще краще. Лично мені не сподобалось, як я зіграв і наша команда зіграла. Ми могли її більше виграти, а могли зіграти в паси і не забивати так багато голів. Хлопці різні за рівнем підготовки та грають злагоджено, тому й не дивно, що досягають гарних результатів. Деякі хлопчики вже займаються трошки більше, десь вже рік-півтора. Вони трошки займалися шостим, трошки старшими, і в них майстерність трошки більше, тому що вони вже більше займаються. Останні хлопчики, ми буквально працюємо з ними десь місяців 5-6. Я думаю, що буде добре, хороша команда, десь через рік-два буде дуже хороша команда. Розпочала з перемог іще одна хмельницька команда «Поділля». На майданчику наші футболісти обіграли суперників із Вінниці з рахунком 1-0. Після матчу діляться успіхом, не стримуючи емоцій. У нас був штрафний, б'є Бодя і попадає в штангу, а потім Макс добиває в пусті ворота. Я на останніх минутах якось забив, я навіть не сподівався на це. Не допускаю думок про поразку і надалі. Потім на перше. Або друге. Ні, перше. Вінничани також не втрачають надії, незважаючи на програш у першій грі. Ми неправильно грали, ми не проявили свій характер. Далі ігри ми постараємося, щоб ми виграти. За підсумками турніру, його головний трофей здобула місцева команда «Поділля». Друге місце посіла команда з Вінниці – прем'єр «Нива». Бронзу взяли хлопці з «Новатора». Золото та срібло здобули подоляни на чемпіонаті Європи з жиму штанги лежачи, що відбувся в Чехії. Ганна Гончар з Кам'янця-Подільського стала другою серед спортсменок вагової категорії до 57 кілограмів. Серед чоловіків відзначився титулований Вадим Довганюк із Волочиська. Два місяці тому спортсмен встановив світовий рекорд із жиму лежачи і знову став чемпіоном у цій вправі. Подільському силачу не було рівних серед спортсменів Старого світу у вазі до 105 кілограмів. Своїми враженнями від змагань Вадим Довганюк поділився з нашими кореспондентами. Вадиму Довганюку 28 років. 15 з них чоловік займається пауерліфтингом. Згадує, силовий вид спорту обрав для себе випадково. Взагалі планував просто так для себе чуть підкачатись, але тренер Олександр Іванович Антонов, заслужений тренер України, тоді ми почали присідати, жим лежачи, робити ці основні вправи з пауерліфтингу. І буквально через рік я вже виконав кандидата в майстри спорту. І так далі зацепилось, і почали далі тренуватись, на наступний рік майстра спорту виконав. І якби пішло-поїхало. І в 2004 році вже перший раз виграв чемпіонат світу серед юнаків. Головну ставку у силовому триборстві спортсмен завжди робив на жим лежачи. Пояснення просте – найкраще вдається саме ця вправа. Утім, щоб досягти результату, слід працювати над собою, особливо напередодні змагань. Перед змаганнями просто починаються більш інтенсивні тренування, і тренуємося ми вже не один, а два рази на день, кожного дня, крім неділі. І морально сам найбільш треба бути готовим до ваги, яку ти будеш піднімати. І так ми стараємося цю вагу піднімати на тренуваннях. На чемпіонаті Європи Вадиму довелося мірятися силою з 11 титулованими пауерліфтерами. Утім, такою конкуренцією подолянина не налякати. На чемпіонаті світу Вадим обійшов більше 20 важкоатлетів, ще й встановив рекорд. Був чемпіонат світу в Швеції, ми перемогли, встановили світовий рекорд 335,5. І ці змагання
Чехії ми також перемогли, але з меншим результатом, не треба було стільки намжати. Звання чемпіона Європи у вазі до 105 кілограмів Вадиму Довганюку приніс жим у 327,5 кілограмів. Розраховували на перемогу, ми так настроювали себе на перемогу. І враження всі самі як найкращі. Змагання гарно проведено, все. Я в Чехії вже третій раз виступав, я там вигравав чемпіонат Європи з пауерліфтингу і чемпіонат світу з пауерліфтингу. Такий фортове місто для мене і країна. Попереду на спортсмена чекає чемпіонат світу стриборства, який запланований на осінь. Олег Плотницький із Хмельницького став бронзовим призером етапу чемпіонату Європи серії «Мастерс» з пляжного волейболу. До трійки найкращих наш волейболіст увійшов разом зі спортсменом із Рівного. Сьогодні на зборах у Сумах Олег готується до наступних змагань Кубку України. У телефонній розмові медаліст розповів, на чемпіонаті найбільше йому запам'яталася зустріч зі швейцарською командою за вихід у півфінал. Скільки ігор провів хмельничанин і що дала йому ця перемога, дізнаємося далі. Я грав з Ілією Ковальовим, він з міста Рівного. Ми з ним граємо в одному клубі в Харківському локомотиві. Грали 9 ігор, дуже високий рівень був команд. Команди дуже досвідчені, змагаючись на світових аренах. От. Тому для нас кожна перемога була кимось новим, дуже багато емоцій було. Ми побачили, що можемо грати з усіма командами світового та європейського рівня. Ми будемо зараз прагнути, чим більше набратися досвіду і чим краще. До ліцензійного чемпіонату світу готуються троє подільських веслувальників. Змагання заплановані на 20 серпня в італійському Мілані. Павло Алтухов виступить у каное-одиночці на дистанції 1000 метрів. На Дмитра Янчука чекають спортивні перегони в каное-двійці на відстані 500 метрів. Обидва спортсмени представлятимуть нашу та Полтавську області. Хмельницькій байдарочниці Інні Грищун у складі квартету необхідно буде перевершити суперників на півкілометровій дистанції. Загалом на цьому чемпіонаті від України виступить 21 веслувальник. Вони змагатимуться в 17 видах програми, 8 із них є олімпійськими. З навчально-тренувальних зборів додому повернулися хмельницькі регбісти. До яких спортивних стартів вони готувалися? Запитаємо сьогодні у президента Федерації регбі Хмельницької області, а також діючого гравця Олега Плахотнюка. Доброго дня. Вітаємо вас. Радий бути у вас на передачі. За допомогою Хмельницької міської ради, управління у справах сім'ї та молоді, нам випала така можливість провести тиждень на морі. Ми були під Одесою, Кароліна Бугас. Готувалися до предстоящих стартів. Слідуючі змагання, яких ми будемо приймати участь, це чемпіонат України, фінальний турнір з регбі-7. Регбі-7 – це олімпійський вид спорту, тому це дуже цікаво. Це для нас профільний вид спорту. Ми постійно знаходимося в трійці призерів. В цьому році буде дуже важко, бо дуже багато команд підтягнулося за рівнем майстерності. Але все покаже 23 число, 23 серпня в Харкові фінальний турнір. Ми їдемо, ми готуємось і ми це покажемо. Розкажіть, на що звертали головну увагу на тренуваннях? Звертали головну увагу на всі елементи гри в регбі. Витривалість, технічну майстерність, індивідуальні якості, без цього так само ніяк. І проходили теоретичні заняття з нашими тренерами. Мігунов Олександр, Квасніца Олег провели гідні збори. Хоча хотілося б трошки побільше. Я думаю, 2 тижні було б краще, ніж тиждень. Так, які ваші прогнози на цей фінальний тур чемпіонату України? Буде дуже, дуже складна боротьба. В нас сильні команди в групі грають з нами. Але, я впевнений, ми вийдемо в фінальну четвірку і там поборемось за медалі. Це мій прогноз. У вересні на вас чекають вже наступні змагання. Да, в вересні ще одні дуже важливі, як для хмельницької команди, так і для міста Хмельницького змагання. 12 вересня на стадіоні Поділля відбудеться Кубок України з регбі-7. Прийдуть самі найсильніші команди України, всі зберуться і вирішать, хто гідний стати володарем Кубка України з регбі-7. Це команда Харкова, дуже сильна команда, Олімп, команда Кредо з міста Одеси, ну і Хмельницький.
Рибінку Хмельницький. І буде заявлена ще одна команда Evolution Sevens. У нас дві команди будуть приймати участь у цих змаганнях. Така. А вже на слідуючий день в Хмельницькому відбудеться вперше, до речі. І це взагалі не часто відбувається на Україні. За мою практику 20 років в регбі дуже давно таке було. В Хмельницькому відбудеться міжнародний турнір з регбі-7. Називається Кубок Дружби Народів. Запрошені команди з Польщі, Молдови, Білорусії і ведуться переговори з прибалтами, з командами з Литви. Звідки виникла така ідея проведення міжнародних змагань? Коли я готувався, скажімо так, вступити на посаду президента регбі Хмельницької області, я писав передвиборчу кампанію і думав, що можна такого зробити для Хмельницького, для хмельницької команди, для нашого міста, для області, для нашого регіону. І ще тоді, півтора року назад, пройшла така ідея зробити міжнародний турнір, популяризувати регбі, популяризувати міжнародні зв'язки. Тому що Хмельницькому, скажімо так, мало відбувається якихось цікавих заходів, а спортивних тим більше. Чому б не зробити щось таке цікаве для людей? Регбі-7 – це видовищний вид спорту, два тайми по 7 хвилин. Людям буде понятно, що і як. У нас буде коментатор, всім все розкажемо, покажемо, буде цікаво. І я впевнений, що сподобається всім командам, всім нашим гостям, сподобається рівень організації цього турніру, і всі будуть задоволені, а саме головне, всі будуть нагороджені. Так, ми бажаємо вам успіхів на змаганнях і бажаємо, щоб всі ваші плани були успішно втілені в життя. Будемо чекати вас з перемогою. Дякую. І дякуємо, що завітали до нашої студії. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні у гості до нашої студії завітав президент Федерації регбі Хмельницької області Олег Плохотнюк. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Хай щастить!